Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Зараз безумовно буде одна з таких. Чому? Тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість. Це людина, яка є народним депутатом. Ну, на жаль, останнє скликання парламенту іноді, ну, я б сказав, так дуже девальвувало це звучання, але тут зовсім якраз диаметрально інша історія, бо завдяки багато в чому, та, я це скажу, хоча я великий противник Телеграму, але, вибачте, все-таки завдяки в першу чергу Телеграму цієї людини, ми останні десь півтора роки знаємо, що взагалі відбувається в Верховній Раді по великому-то рахунку, тому що, як ви знаєте, слуги народу за підтримки Офісу Президента категорично відмовляються показувати засідання Верховної Ради в прямому ефірі, от, і, відповідно, ми не знаємо, що там відбувається, як там обговорюється. Дуже часто не знаємо ні порядку денного, нічого. Ну, але от завдяки телеграм-каналу «Залізний нардеп» ми знаємо. І все це, звичайно, про його автора, про людину, яка є народним депутатом, це Ярослав Желізняк, який зараз з нами і є. Вітаю, пане Ярославе. Привіт. Бачите, який ваш телеграм-канал попіарив? Дивися, мені хочеться вірити, що окрім телеграм-каналу, у мене трохи є більше заслуг, але ну, будемо. І на цьому дякуємо. Ні, ну я все-таки, якщо без жартів, то ну, в умовах, коли ти дійсно не знаєш, що відбувається в Верховній Раді, ну а що робити? Відкриваєш твій канал, там читаєш там ще там деяку опозицію, яка хоч щось пише взагалі, що в Раді відбувається. Ми ж реально не знаємо, що там відбувається. От, до речі, про Раду давайте зразу розпочнемо. Я от, до речі, знову ж таки, в твоєму телеграм-каналі прочитав, що виявляється, Офіс Президента досі не підписав закон про е-декларування, який був прийнятий конституційною більшістю. Тобто я щось думав, що це вже питання вирішене. Не вирішене, да, я так розумію? Ну, закон не підписаний. Щонайменш у мене був такий статус на 10 ранку. Чомусь мені здається, що навряд чи він змінився. Я не бачив таких повідомлень, теж не бачив зміни на сайті Верховної Ради відповідного статусу. Тому так, законопроект не підписаний. І це, ну скажімо, певні проблеми нам створює, тому що, нагадаю, це структурний маяк МВФ. І там, на відміну від, де, там, окрім бажання відкрити декларації, щоб вони були публічні, там вже є і конкретний дедлайн. І цей дедлайн був 1 серпня. Ну, тобто кожен день, коли ми не підписуємо закон, а там формулювання саме ввести дію закону, це говорить про те, що ми на один день далі від дедлайну відходимо по програмі МВФ. Мені просто дуже цікава твоя особиста точка зору. Чому? От чому? Є дві версії. Перша цікава, конспірологічна, але мені хочеться вірити, що це не так, що просто деякі заступники Офісу Президента настільки війшли в раж з розграбуванням, що і винесли вже останні ручки з Офісу Президента і іншу канцелярію. А друга версія, я думаю, що більш реалістична. Факт в тому, що у нас чомусь така ж сама ситуація з багатьма законами. Коли парламент щось голосує, окрему процедуру про невідкладне підписання спікером, і після того в Офісі Президента це валяється там умовно 20 днів, 3 тижні і таке інше. Нагадаю, що по Конституції там 15 днів має бути. І колеги пояснюють з тим, що там є такий спеціальний ритуал чи процедура, як ці закони приносять на голові спочатку Офісу Президента, потім Президенту відповідно. І от ті люди, які за це відповідають, ну вони, м'яко говорячи, достатньо довго затягують із особистих мотивів, і іноді просто тому, що погано працюють. Охренеть. Я вибачаюся, це просто охренеть. Те, що я чую, друзі. Тобто під час війни. Мало того, ну от ми зараз поговоримо, я зараз питаю, що пан Ярослав думає, ну просто ви вдумайтесь, то, що ви щойно почули. Тобто, один з законів, який є просто, ну і не те, що вимогою до нас, ну це просто must have. І його просто не підписують під час, в момент, коли у нас дуже серйозні складнощі у стосунках з нашими головними союзниками. Чесно, мене просто в голові це не вкладається. До речі. Насправді, так. Знаєш, пробач, я просто був тему з підписанням, щоб закрити. Коли це стосується декларації, ну, це неприємно, ще раз, міжнародні партнери нас за це точно не будуть хвалити, але, ну, ок, напевно, там, на день-два декларації наші побачити. Це ну, глобально там на процес у державі не вплине. Але у мене є дві особисті ситуації з моїми законами, коли ми закривали схему,
яка, де кожен день ніс колосальні втрати для бюджету. Перше, це мій закон, коли ми відміняли оцю лобійську пільгу для грального бізнесу 2%, коли вони не платили податки. І чомусь закон, який, ну, відверто там був на одну сторінку, без картинок кольорових, тобто я не знаю, що там можна розглядати в офісі президента, але його не підписували чи 18, чи 19 днів. Хоча, ну, ще раз, кожен день це, ну, це сотні мільйонів. Да? Ми бачимо, що зараз відмінили, навели рад влад, і навіть за місяць збираємо по 2,2 мільярди з грального бізнесу, а раніше по 30 мільйонів за 3 місяці збирали. Ну, для розуміння різниці сум. А друге, це нещодавно було, коли зупинили схему по duty free, так звану, по цигарками. Там була норма, що закон має вступити в силу, ну, в, от умовно, ми його підписуємо, опублікуємо в серпні, і технічно він вступає в силу з наступного дня першого місяця, ну, тобто 1 вересня. І затягнули теж підписання, і головне, затягнули публікацію, не опублікували вчасно, і дали місяць фори всім тим, хто наживався на цій схемі. А це, ну, так, не багато, не мало, але десь мільярдів там 6-10 в рік, ну, відповідно, поділи на 12, ти зрозумієш ціну для державного бюджету, для окремих ділків, за таке затягування. Тобто, і таких, ну, прикладів достатньо багато. От зараз там так героїчно приймали в лапках цей бюджет, зміни в бюджет поточного року. Подивимося, скільки його будуть підписувати. Я теж думаю, що не один день. Ну, до речі, з приводу бюджету хотів тебе спитати, наскільки він реалістичний. Плюс, наскільки я чув від твоїх деяких колег, під час, так би мовити, його розгляду, пан Марченко, наш міністр фінансів, заявляв, що, типу, друзі, я не гарантую, що точно передам цитату, але суть така була, підтверди, будь ласка, чи ні, що, мовляв, треба розуміти, що може так бути, що нам прийдеться ужимати пояса, і що, значить, ми будемо дні, і як ми будемо, значить, зводити цей бюджет, якщо, значить, мовляв, не буде західної допомоги. Було щось таке, скажи, будь ласка, чи ні? Давай визначимось, про що ми говоримо. Про бюджет. Тому про бюджет. Що я, бюджет є 2023 року, і на цьому тижні парламент розглядав саме цей, ну, тобто поточний бюджет, збільшення на 322,5 мільярди. Є бюджет наступного року. Його ще парламент не розглядав. Там триває підготовка правок від народних депутатів і інших суб'єктів законодавчої ініціативи, і буде розглядати по регламенту більше до 20 жовтня. Що стосується виступу міністра фінансів, він справді був достатньо емоційний і, ну, такий, закликом народних депутатів не затягувати розгляд. І, напевно, якщо там ти слідкуєш за моїм телеграм-каналом, або взагалі за інформаційним пространством, простором щодо Ради, то там було опозиція, да, умовно, там деякі опозиційні фракції писали, що вони там наполягають на своїх правках. Влада відповідних критикувала за цей довгий розгляд, який затягнувся на 11 годин 15 хвилин. Але фактом, що ну, от ми прийняли бюджет, ці зміни в бюджет 6 жовтня. Зараз ми 9 жовтня з тобою розмовляємо, і бюджет досі не передан на підпис спікеру. Ну, навіть не президенту, да, це наступний етап. І тому, ну, якби, знову ж таки, якщо ми поспішали, то чому ми зараз маємо ситуацію, де вже не поспішаємо? Якщо не поспішали, то до чого були ці всі звинувачення там по поправкам і таке інше, мені не зрозуміло. Але в будь-якому разі, ну, міністр фінансів так чи інакше сказав правду. У нас не найкраща ситуація з бюджетом. Вона пов'язана з тим, що у нас значно виросли видатки на оборону, які не були закладені в бюджеті. Про це говорив і міністр оборони, новий пан Умєров, про це свідчить бюджет. На 303 мільярди там військових видатків збільшується. А по-друге, це зовнішнє фінансування. У нас, ну, так чи інакше, є певні виклики по цьому року, і точно є виклики на наступний рік по фінансуванню. Ну і теж поки що цифри, скажімо так, не такі, які мені б
давали можливість тобі сказати, що бюджет наступного року, як і в цьому році, ми багато разів ще змінювати сторону збільшення не будемо. Ну, я тоді одразу так, потім мене ще будуть купа питань до тебе там деякі по конкретиці, але от мені дуже цікава твоя точка зору загалом, що відбувається, скажімо так, і логіка того, що відбувається. Якраз ми до цього дуже добре підійшли. Враховуючи дуже вперті чутки, м'яко кажучи, от, до речі, цікаво, чи ти це ще чув, мені це казав і пан Шклінчак, і багато інших людей, що під час візиту Володимира Олександровича Зеленського до Вашингтону відбувся один дуже цікавий епізод, який відбувався прямо в Білому домі, що коли туди прийшла, значить, типу, делегація українська, в якийсь момент часу Володимира Олександровича підійшли, взяли під ручку і увілі. Десь на годину-півтори. І увілі. Що він конкретно в цей момент робив, ну, типа, ми не знаємо. Але є такі вперті чутки, що він там якраз мав окрему, дуже конфіденційну бесіду з президентом, подейкують, там був Ентоні Блінкен присутній також на цій, ну, як державний секретар. Вот. Я до чого веду? Нібито, і знову ж таки, що нібито оцей от список, ти ж реформ, розумієш, да? Ти пам'ятаєш, які там у нас публікували, да? Які там з датами, 3 місяців, 6 місяців, 9 місяців, конкретно, що має зробити. Так от там не було опубліковано перші 3 десь, здається, аркуші, де були написані та конкретна вимога. Перша – повний перезапуск Кабінету міністрів, звільнення певних конкретних з прізвищами людей з Офісу президента. І там ще кілька моментів. Ну, основне – це. І нібито Володимир Олександрович опять пообіцяв щось зробити, але ми побачили в Мадрид, Єрмак, все залишається. І от враховуючи все те, що ти розказуєш із є-декларуванням і так далі. Мені просто цікаво, як ми збираємося вибудовувати стосунки з Сполученими Штатами, і звідки ми збираємося брати гроші на той бюджет, про який ти зараз, от, навіть на цей рік, я вже не кажу на наступний. От дуже цікава твоя точка фахова зору на ці речі. Я спочатку прокоментую там ту інформацію, яку тобі озвучила, угу. А потім власну думку. Мені здається, це конспірологія, угу. Якщо коротко. Чому? Тому що, як би ми не хотіли би вірити, що Україна – це центр всесвіту, але графік президента Сполучених Штатів, він розписаний заздалегідь, причому, ну, дуже часто за місяці. І мені, там, те, що я знаю, цей графік не дуже змінювався, навіть не зважаючи на факт візиту нашої делегації. Звичайно, в ньому був певний час для спілкування з президентом, і ми бачили там публічну частину, і вона була частина не публічна, але це не було так, що він різко знайшов з півтори години. Правда це чи ні, ніхто не знає, і навряд чи ми почуємо це швидко в публічному просторі, але, ну, я би, скажімо, піддав би сумніву цю частину. Друге, що стосується вимог по кадровим змінам. Мені, знову ж таки, це невідомо. І знаючи, як працюють наші міжнародні партнери, як би нам не хотілося б, щоб президенту або будь-якому очільнику дали перелік, да, конкретних прізвищ, яких мають змінити, призначити, нагородити чи придати публічному сорому, але, ну, навряд чи вони, наші міжнародні партнери, працюють так. Вони все ж таки більше про інституції. Перелік реформ за заявою, яка є вже публічна, в тому числі і представника делегації пана Жовкви, заступник Офісу президента по міжнародці, ну, по одному із напрямів міжнародки, вони не бачили. І про це навіть свідчить те, що як цей перелік з'явився в публічному просторі вже України. І він з'явився в понеділок, десь в 18, якщо не помиляюсь, годині, через публікацію в «Українській правді» і в деяких інших джерелах, яким в тому числі є і я. І от перші, напевно, 3 години по медіамоніторингу я спостерігав, як інформаційні ресурси і особливо там анонімні, да, телеграм-канали, які пов'язані з так чи інакше з Банковою, максимально знецінювали цей перелік і видавали інформацію, що це не відповідає дійсності, це Железняк, «Українська правда» і інші шановні колеги розганяють фейк. А потім ця комунікація різко зникла.
І потім остаточну крапку поставив прес-реліз Сполучених Штатів, посольство Сполучених Штатів, які, ну, м'яко говорячи, підкреслили, що перелік є, справді мав факт, і такий лист мав бути надісланий, і був надісланий, а друге, що це стосується фінансової допомоги, це не стосується військової допомоги. І виходячи з цього, да, ну, з таких достатньо публічних навіть ознаків, не, там, не буду навіть до інсайдів доходити, я думаю, що справді наша шанована частина влади, яка представляє, представлена Офісом Президента, не знали про реальну суть цього листа. І, ну, скажімо так, дізналися в ході, після вже публікації. Щонайменш, ну, можливо, там президент знав, але от не виглядає, що і всі інші, скажімо, були в курсі. Тому, знову ж таки, я піддаю певному сумніву те, що вони були ознайомлені з цим переліком до свого візиту. Більш того, всі ми бачили у цю... Як же так назвати це культурним словом, тож в ефірі матюкатися не можна. Матюкайся. Що, що тобі, пані Герасим'юк, зробить? Ти мене так похвалив, я народний депутат, зараз всі знаєте, так, що... Так, пане Ярославе, так користуйся цим, і... користуйся, як Куницький там. Да пошли усі НРД, підіть всі на, і хай до мене, ну, красиво ж. Дивись, будемо сподіватися, що у нас буде інше, приклади не для наслідування в депутатському корпусі, але... Оцю фантазію під назвою «Стратегія демократичної стійкості», чи як вона називалася, цей реферат. Це жах. Його ж реально привезли на візит. Тобто його розробляв Офіс Президента, його показали там. А хто це був? От хто це, ти знаєш? Злі язики говорять, що це було два заступника Офісу Президента. Один з них відповідає за правоохоронну діяльність, а інший за економічну діяльність. І плюс там деякі інші залучені реформатори в лавках. Ой, і там, чи правда, чи ні, знову ж таки, ми ж авторство бачимо Кабінету міністрів, але спілкуючись з деякими членами Кабінету міністрів, задаючи запитання, а як це, ну, як цей такий не реформаторський документ, да, міг бути вами розроблений, вони всі показували пальцем чомусь через ліве плече в сторону іншої вулиці, не Грушевського, де Кабмін знаходиться, а, я так розумію, в сторону Банкової. Не знаю, як вони по компасу визначають так швидко знаходження Банкової, але це окреме питання. І я думаю, що ось якраз публічність цього листа і факт його оприлюднення таким чином через засоби масової інформації, він теж є певним, ну, те, що називається на політичному жаргоні сигналом, а в простому народі відповідкою на от цей, знову ж таки, в лапках чудовий план реформ, який передбачає, що для боротьби з корупцією нам треба скоротити кількість комітетів в парламенті, чи, ну, коротше, якийсь бред там був написаний, дуже хочу на цьому акцентувати увагу. Ну, тому я думаю, що от приблизно в Штатах воно було так, що відповідає дійсності, ну, щонайменш в багатьох дипломатичних колах ходить, це от якраз то попередження про те, що факти корупції, які можуть стати гучними скандалами, будуть мати наслідки на підтримку України в середині Сполучених Штатах, особливо враховуючи наближаючися вибори. І я думаю, що внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах ми вже відчули, на жаль, на собі під час голосування так званого supplementary budget. Ну, коротше, все це дуже сумно, насправді. Окей, давай тоді я, ну, так, щоб підсумувати. Наскільки цю тему, це все може вплинути на рівень підтримки, скажімо так, американцями? Я не кажу зараз про їх внутрішньополітичну повістку, це окрема велика історія. Я саме от про цей, як модно казати, трек. Ну,
тут знову ж таки там дозволь, я певні уточнення зроблю. У нас знову ж таки чомусь вважають, що це лист, який говорить виключно про американську підтримку, але нагадаю, що цей лист це позиція Сполучених Штатів, яка була відправлена не тільки прем'єр-міністру України, а ще на платформу координації донорів. Хто входить в платформу координації донорів? Або координаційну платформу донорів, так правильна назва буде. В першу чергу, це, звичайно, Сполучені Штати. Друге, це МВФ, Світовий банк, IFC і інші структури, які теж надають нам достатньо велику і суттєву макрофінансову допомогу. Третє, це країни G7, до яких входить, наприклад, Японія, яка достатньо нам допомагає, Велика Британія і інші країни, які не є частиною Європейського Союзу, але теж суттєво допомагають Україні, в тому числі фінансово. Це Європейський Союз, який теж надає нам достатньо велику підтримку, і ця підтримка, вона навіть більше в цьому році вже, ніж підтримка Сполучених Штатів, якщо ми говоримо про фінансові транші в бюджет. І інші країни або організації, які теж так чи інакше нам допомагають. Тому, коли ми говоримо про цей лист реформ, назвемо його так, то це значно більше, ніж просто гроші Сполучених Штатів. Якщо переводити на відсотки, то в наступному році нам потрібно для того, щоб закрити поточний бюджет, як він запланований, я думаю, що він, на жаль, буде ще збільшуватись, 42,5 мільярди доларів. Так ось координаційна платформа донорів так чи інакше представляє 99% стейкхолдерів, які надають цю допомогу. І тому, скажімо, я би значно би навіть переоцінював би вплив такого листа не тільки на американську підтримку, яка звичайно важлива, а й на взагалі підтримку світової спільноти, від якої, давай говорити відверто, залежить повністю наш бюджет, починаючи від зарплат соціалки, закінчуючи в тому числі і певними, так чи інакше, і військовими видатками, хоча ми їх більше закриваємо за рахунок своїх власних надходжень. Зрозумів. Я зрозумів. Окей, добре. То продовжимо далі. У мене ще є там багато цікавих питань по нашій внутрішній політиці. Обов'язково зараз про все це поговоримо. Просто я єдине, що скажу. Мене дуже непокоїть історія, коли ми постійно, публічно і не публічно кладемо з прибором на тих людей, які нам закривають уже до 60% наших видатків. По-моєму, це, м'яко кажучи, дуже дивно, навіть з точки зору просто якоїсь логіки виживання і бажання переобратися. Це моя особиста точка зору, я, звичайно, можу помилятися. А я би попросив, напевно, окей, якщо ми відходимо від чисто зради, дуже цікава ваша точка зору, знову ж таки, з приводу того, які у нас... Наскільки у нас взагалі є пані Стефанишина, наша віце-прем'єр, дуже любить робити всякі такі дуже красиві заяви. Ми вже зараз готові. Через полгода вже будемо. Через рік точно будемо готові вступити в ЄС. ЄС обіцяє, що може дійсно почнуть з нами перемовини про вступ, що далеко не дорівнює вступ. Твоя особиста точка зору, наскільки у нас реально рухається на суто, навіть так, чи дійсно парламент вже все зробив, що зроблено, що не зроблено, які претензії, не претензії, що може вплинути, що не вплине на власне те, чи почнуть з нами ці перемовини, і що це означає, скільки вони можуть тривати, прошу, твоя точка зору. Знову ж таки, треба розділити питання на дві частини. Перша – це початок перемовин, що є більш політичним процесом, ніж юридичним. Друга – це готовність повністю до євроінтеграції. Політично, якщо вірити людям, які зараз за це відповідають, то ми майже все виконали по євроінтеграції. Там є певні зауваження, я так розумію, стало певною проблемою і закон про нацменшини, і є інші речі, там умовні чи ж самі ПЕПи, але це питання, які так чи інакше вирішуються. Починати
у цей процес, це виключно політичне питання. Я дуже сподіваюся, як і будь-який українець, що підтримка Європи буде, і ну, цей процес почнеться в листопаді, чи коли там його анонсують. Ну, різні дати я бачив, в тому числі закордонних ЗМІ. Не будемо тут там прогнозистами. Сподіваємося, що це відбудеться якомога скоріше. Що стосується юридичної частини про те, коли Україна буде повністю синхронізована з законодавством ЄС. Це довгий процес, це не один закон, навіть не сотня законів, це тисячі законів. І більш того, по ці закони має бути ще багато юридичних нормативно-правових актів або структурних змін. Наприклад, якщо ми подивимося умовно в те ж саме фінансове законодавство або податкове законодавство, як не буде дивно від мене це отримати як інформацію, але я не впевнений, що все це нам потрібно тут і зараз. Якщо ми повністю адаптуємо європейське законодавство, ну, наприклад, по ставкам на акцизу на цигарки чи пальне, ну, повір, нічого, напевно, доброго різко для українців від цього не станеться. Ну, тобто, воно подорожче, да? Тому що, відповідно, там ці акцизи більше, ніж в Україні. Або там податковий контроль, або навіть контроль в сфері цінних паперів. І тому, коли ми говоримо про євроінтеграцію, це довгий процес. Мені б хотілося б вірити, що його завершить наше скликання, але я, чесно говорячи, думаю, що більш вірогідно, що і наші наступники будуть займатися завершенням цього, або навіть коли Україна стане вже, ну, підійде до фінальної точки прийняття в ЄС, навіть тоді будуть певні хвости, які ми будемо просити там нам відкласти на певний проміжок часу. Ще раз, євроінтеграція – це, ну, якщо її робити нерозумно, ну, це відносно зрозуміла і легка справа. Береш закон або регламент, або директиву, перекладаєш її на, з англійської мови на юридичну законотворчу Україну, приймаєш. Але з точки зору процесів, ну, ще раз, там багато вимог достатньо жорстких. І якщо ми говоримо про бізнес, ну, рівень бюрократії і корупції, ну, все ж таки відрізняється, да, в ЄС, в більшості країн ЄС і в Україні. Якщо ми бездумно все одночасно імплементуємо, ну, ще раз, це створить проблеми. Беру той самий приклад фінансового законодавства, от я відповідаю, да, за цю частину по комісії по цінним паперам, по фондовому ринку. Є деякі норми по штрафам, які мільйонні, ну, тобто там, ну, там шалені суми, я прямо пишу, що ці штрафи будуть застосовуватись, як тільки Україна стане членом Європейського Союзу, або там відкладні норми до 26-го, до 28-го року. Тому що я розумію, що, ну, м'яко говорячи, це нереально впровадити, а якщо ми впровадимо, ну, ми не зробимо ліпше нікому, не Україні, не Європейському Союзу, не тим більше тому бізнесу, якому доведеться потім розмовляти з комісією про мільйонні штрафи. Тому це складний процес, він рухається, ну, відверто говорячи, на цьому є певні акценти. Може рухатись швидше? Може. Десь ми недоопрацьовуємо? Точно недоопрацьовуємо. Але, ну, от тут і зараз я би не закликав би колег все одночасно приймати. Все ж таки, ну, треба підходити з розумом. Поганий приклад – це закон про антимонопольний комітет, де багато норм імплементували от на хвилі Європейського Союзу, євроінтеграції, потім різко у нас замість пані Піщанської став військовий, да, хоч і з певним юридичною освітою, новим очільником антимонопольного комітету. І, ну, м'яко говорячи, я б зараз на місці бізнесу дуже звернув би на це увагу, щоб не було, ну, не стало різко у нас плюс один умовний квазі-правоохоронний орган. Зрозумів. Добре, тоді наступне питання. От, власне, згадував про гральний бізнес і так далі. Дуже цікава, знову ж таки, твоя профільна думка.
З приводу того, ну от це ж улюблена тема, корупція, не корупція, якого розміру і так далі, тому подібне. Отже, ну звичайно, у нас є, наприклад, Юрій Ніколов, наші гроші, і наші колеги там Бігус, так далі, які дуже багато і постійно пишуть про те, де, хто, скільки, куди, кому. Он один Шурма чого згадується одразу і не тільки. Тому в мене питання таке, щоб, якщо можна, ти як людина, яка має доступ до багато різної інформації. Скажімо так, загальне питання буде звучати так: чи є в Україні системна корупція, де вона проявляється, і які основні схеми ти бачиш, які основні такі корупційні суперсфери, де ти бачиш от прям капець-капець? Прошу. Системна корупція точно є. Вона проявляється, на жаль, в багатьох сферах. Із головних сфер це, напевно, там, де бюджет недоотримує макроекономічні цифри, тобто мільярди, да, або десятки мільярдів. Про що пише згаданий умовно тобою пан Ніколов, про що пишу я, про що говорять інші колеги. Якщо раніше одною із проявів системної корупції було так зване велике будівництво, до якого багато питань, так розумію, в тому числі і правоохоронних органів вже, то зараз це стало держпідприємство. Єдиний з таких яскравих прикладів – це умовний Енергоатом, де всі, в тому числі і представники влади, схиляються до того, що це став альтернативою наповнення чорних кас, якщо там їх так називати. І там реформи пішли в зворотній бік, і держзакупівлі у них, м'яко говорячи, викликає там через одну багато запитань. І продажі електроенергії, і взагалі вся ситуація з керівництвом цих держпідприємств, воно викликає занепокоєння не тільки у мене або у антикорупційних розслідувачів чи активістів, а і вже і міжнародних партнерів. Саме тому, коли ти відкриваєш згаданий нами лист від Сполучених Штатів, то перші пункти, якщо ти згадаєш, вони всі починаються так чи інакше про корпоративне управління в деяких державних підприємствах, і там першим, по-моєму, йде Енергоатом. Ну, для розуміння масштабу проблеми. Друга частина – це те, де ми не доотримуємо гроші, це, знову ж таки, історія з митниця, на митниці ситуація стала трішки краще, тому що хоча б там відверті мародерства якось змогли зупинити, там всієї країни звільняли там людей типу Черкаського, за такого відомого заступника митниці їздив на Бентлі, да. Але і в цьому році не буде вже, що коли вкрали 100 мільярдів, але на митниці крадуть, і про це достатньо відверто всі знають, всі говорять, і те ж саме у нас є проблема з нелегальним тютюновим бізнесом, який забирає 20 мільярдів з бюджету. У нас є така ж проблема з нелегальним паливом, яка там вартує бюджету десь 10 мільярдів. У нас є така ж проблема з нелегальним алкоголем, яка теж тягне на там 5-10 мільярдів. У нас з гральним бізнесом, як я зазначив, там умовно серпень 2023 до 2022, там різницю ми показали майже в 30 разів збільшилось доход. Це ж не те, що люди стали більше грати, а це почали, закрили схеми і почали одразу бачити податки в державний бюджет. І тут ми доходимо до третьої частини, вона найбільш важлива, тому що якщо б вона працювала, би не було б ані першого корупції на держпідприємствах, ані другого, це корупція в всіх згаданих сферах, це правоохоронний блок. Він у нас не працює. Він, скажімо, в багатьох випадках він в темі і в долі, в прямому чи переносному сенсі цього слова. І та ж сама корупція на митниці, як би я не хотів би зараз хаяти митників, але це ж не корупція митників, це корупція конкретної людини з СБУ, з ДБР, з Нацполу, прокурора, БЕБа, які сидять на цьому митному пості, все це бачать і все це контролюють. І така ж ситуація один в один із паливом, із тютюном, із всіми тими згаданими схемами. І тоді, коли ми бачимо умовно якусь закупівлю, в тому ж самому Енергоатомі, я, напевно, вже десяток справ передав в правоохоронні органи. Якщо це НАБУ,
вони хоча б відкривають справу, ну, починають їх вести. А якщо я передаю цю історію, ну, в умовний ДБР, ну, слухай, от останній так приклад, щоб довго не ходити, ці ж самі згадані сонячні станції, шурми на окупованій території, на якій якимось чином рік там все працює, там спочатку розібрали панелі, потім зібрали, ніхто їх не обстріляв чомусь, ніхто їх не вкрав, там якісь люди працюють, кудись вони електроенергію, яку ми не отримали, а отримала тимчасово окуповані території, чи окупанти, да, поставляли за наші гроші, ну, тим не менш, український бюджет за це заплатив. Але для розуміння, на звернення народних депутатів 10 людей, 5 від голосу, 5 від влади, причому деякі, ну, з достатньо, ну, скажімо так, високими титулами, але СБУ сказала, ми навіть не будемо відкривати справу, ми тут не бачимо приводу дослідити факт колаборації. І при тому, ну, я знаю мільйон бізнесів, яким зараз СБУ намагається шити статтю фінансування тероризму чи щось подібне, ну, тому що хлопці там і дівчата, напевно, дуже хочуть їсти в лапках. І, ну, от тут у нас проблема. І те ж саме стосується і багатьох держзакупівель, і те ж саме стосується того, що відбувається на місцевому рівні. Ну, тобто, слухай, ну, серіали, да, от такий достатньо зрозумілий приклад. Ну, пам'ятаєш, скільки галасу було про ці серіали? Скільки, начебто, да, ну, наскільки мені здавалось, у нас був міністр культури за це звільнений. І після його звільнення офіційно підписаними контрактами було заключено закупівлю виробництва серіалів на 110 мільйонів гривень. Там окрема історія, хто там переможець по цим тендерам, але, ну, навіть, да, от без особистості, а, ну, стоп, а як так? Ну, ми ж навіть вирішили музей Голодомору не будувати, тому що, ну, не актуально під час війни, а добудовувати. А в серіали це справді важливо. Ну, санаторій Незабудка, пане Ярославе, що, ну, вони якось наближають нашу перемогу. Конечно. І, на жаль, ну, таких прикладів дуже багато. Там я вже не говорю про дороги, не говорю про побудову захисних споруд, знову ж таки, в енергоатомі, да, і там завищеними цінами на бетон. Ну, тобто, можна довго-довго-довго цю історію продовжувати, але мій поінт такий, що, напевно, добре, що хоч якось народні депутати за цим слідкують, але, ну, відверто говорячи, це не є роботою народних депутатів, і цим мають займатися правоохоронні органи, які отримують мільярди гривень з наших податків за те, щоб робити таку роботу. Добре, тоді ще одне питання, прям, яке от ти згадав про міністра культури, якого у нас нема вже, скільки там, коли вже, слава Богу, Ткаченко подав відставку давненько. У нас же ж було кілька призначень, які були на столі. Ну, міністра оборони вроді як призначили. Ну, по-перше, питання, чи чув ти теж, я трошки повернусь до того питання, чи чув ти про те, що нібито збирається весь Кабмін? Це по-перше. І по-друге, якщо ні, то у нас, наприклад, міністр культури взагалі будуть призначати, чи у нас буде Карандєєв вічний? У нас тепер є голова ФДМУ, тобто, тому що пан Умєра вже пішов у нас в Міністерство оборони, ну, і так далі, тому подібне. І забрав свого заступника звідти. До речі, так взагалі обезголовне ФДМУ. То що відбувається взагалі з кадровими призначеннями? Хто, куди, кого, кому, чому? Я не вірю в чутки про вимогу міжнародних партнерів змінювати кабінет міністрів. Ну, що із моїх, щонайменш, спілкування з нашими, знову ж таки, представниками міжнародних партнерів, мені здається, що у них немає жодної ілюзії, як і у нас, що кабінет міністрів – це суб'єкт в чинній системі влади. Це помічник Офісу президента, іноді прес-секретар, коли треба от таку дурню, типу, як стратегії демократичної цієї стійкості опублікувати, вони готові на себе взяти ці очевидні публічні негативи, ризики, але, ну, це не суб'єкт прийняття рішень в тому розумінні демократії, який бачать наші міжнародні партнери. І тому навряд чи вони вірять, що зміна конкретних прізвищ, навіть якщо ми звільнимо Шмигаля і призначимо там
нового Шмигаля, ну, воно якось змінить ситуацію. Чесно говорячи, і я в це не вірю. Пане Ярославе, а вибач, будь ласка, що переб'ю на секунду, ну тут, опять же, я не знаю, сорока, ворона, там, не знаю, будь-який птах, який до вподоби, мені принесли на хвості, що нібито називаються три прізвища, в тому числі людей, ну, тобто, грубо кажучи, знову ж, я не знаю, чи це правда чи ні, от ти кажеш, що американці так не працюють, ну, да, вони, звісно, так не працюють, але коли вони вже на 60%, ну, не вони одні, звісно, окей, да, але вони прямими траншами з бюджету фінансують Україну, ну, вони можуть задати певні питання. Так от, нібито називають навіть три кандидати, які могли би замінити Шмигаля, і тому і сенс, щоб Кабмін знову став, мав якимсь, ну, грубо кажучи, не просто була б якимось там виконкомом Офісу Президента, а реально тим, чим він є, згідно Конституції, тобто голови виконавчого. Так от, називали нібито три прізвища: пані Яресько, пан Рашкован і пані Маркарова. Це так, просто для підживлення дискусії. Дивись, знаю особисто всіх трьох, дуже з повагою до них ставлюся, але мені здається, що, ну, що найменш, щоб людина в нашій країні і навіть при нинішній системі стала прем'єр-міністром, там десь потрібен їх підпис чи хоча б згода усна. І, ну, я не бачив жодного разу від шанованих колег подібних заяв. Раз. По-друге, ну, я не підтверджую цю інформацію. По Маркарові більше за все вона лунала в анонімних телеграм-каналах, але як мені щонайменше розповідають колеги, яким я схиляюсь довіряти, це була інформаційна кампанія одного із заступників Офісу Президента, який займається у нас економікою, енергетикою, як ми виявили, і сонячною енергетикою так само. Для того, щоб трішки зменшити амбіції чинного прем'єр-міністра і продвинути свої амбіції як потенційного кандидата на цей пост. Що стосується, знову ж таки, зміни кабінету міністрів, ну, ще раз, від прізвища, хто буде новим Шмигалем, ну, от відверто говорячи, навряд чи ми навіть це помітимо. І це не через те, що там Кабінет міністрів настільки крута інституція, як Нацбанк, де справді від зміни прізвища голови Нацбанку, ну, я от з третім вже працюю, я великої різниці не бачу, і це добре. Ну, це означає, що інституція працює, да? А людина просто, ну, умовно, очолює цю інституцію. А з Кабінетом міністрів, ну, мені здається, що якщо і буде перезавантаження Кабміну, це буде виключно політичне рішення для того, щоб спустити пару, яка, ну, я щонайменш бачу по спілкуванню, просто банально з людьми на вулиці чи навіть зі своїми там друзями, знайомими, які не пов'язані з політикою. Мені здається, що вона сильно накопичується. І, ну, в той чи інший час владі доведеться цю кришку якось або самим підняти, або, ну, або це може створити певні вже значні політичні втрати для них. Тому не вірю. Ну, от якщо відверто, мені здається, що це більше чутки і намагання видати бажане за дійсне, ніж реальна картинка світу. Більш того, ну, ще раз нагадаю, що, як би нам не хотілось би, або я давай так скажу, як би не хотілося би певним представникам влади, але Конституція залишається, як є, закон залишається, як є, і Україна – це парламентсько-президентська республіка. Без підтримки парламенту будь-який прем'єр-міністр, він, ну, м'яко говорячи, приречений на неуспішну роботу. І вказані особи, ще раз, є видатними особистостями, кожна по своїй сфері, але не є представником політичної сили, яка має зараз більшість, або яка може сформувати більшість. Ох, пане Ярославе, ви такий оптиміст, я прямо здивований. Ні, може, я просто зрадофіл, тому в мене там постійно бажання накинути на вентилятор. Ну, я от слухаю, аж як-то так все добре, що мені аж не віриться, чесно кажучи. Я не знаю, що тобі із того, що я сказав, виглядає добре. Я говорю, що дивіться, у нас прем'єр нічого не вирішує. Так, це факт. Хто новий Шмигаль, ну, а ти говориш, що це добре. Але ні, ну це реально. Я маю на увазі, що насправді... Так, як є. Просто розумієш, мені, знову ж таки, це ж не одне джерело говорило, далеко не одне, причому це абсолютно різні люди, які не пов'язані між собою. Вони всі говорили, що ідея в тому, що американці якраз наполягають на тому, щоб Кабмін став Кабміном.
Щоб не, от якраз ти правильно сказав, щоб новий Шмигаль нікому не потрібен. Потрібен, щоб був прем'єр-міністр, який сам приймає рішення в системі виконавчої влади, який є головою виконавчої влади, і якщо вже зовсім грубо і цинічно сказати, під якого будуть давати гроші. Я скажу отак. Дивіться, у нас проблема з розумінням позиції наших міжнародних партнерів, тому що ми чомусь думаємо, що вони достатньо наївні і вже не розібралися, як працює у нас система. Ні, вони розумні, ну тому у них є гроші, і вони чудово знають, як працює система. Тому, ну ще раз, мені виглядає більше конспірологія, що вони вимагають там конкретних змін по прізвищам. Вони вимагають змінити інституцію. Умовно, от якщо цей лист, знову ж таки, там, американців відкрити і розкласти його на, ну, що вони хочуть, там же все, так чи інакше, про інституції, які мають контролювати, в тому числі, їх гроші. І вони задають достатньо логічні запитання. От, дивіться, ми вам дали вже, ну, там, на десятки мільярдів підтримку. Якщо не помиляюсь, остання сума – це 66 мільярдів доларів зайшло тільки в бюджет. Підкреслюю, тільки в бюджет з початку війни іноземних грошей зайшло 66 мільярдів. А в БЕБі у вас голови, який, ну, орган, який має відповідати за контроль, в першу чергу, фінансовим злочином, немає. А в Рахунковій палаті, хто у вас має це там аудіювати, у вас очільника немає. А в податковій і митниці, які мають збирати гроші, які закривають цей дефіцит на ваші видатки, так, щоб не збільшувати, да, цю допомогу до нереальних цифр, теж очільників немає. А в фонді держмайна, де у вас зосереджено 1200 державних підприємств, які можна було продати або хоча б нормально адмініструвати для того, щоб вони не робили збитки, теж немає очільника. А, ну, якби проблема, по-моєму, достатньо зрозуміла. І тому їх от в цей лист, він про побудову інституції, про вибори голови митниці, про вибори голови БЕБу і перезавантаження їх, за що ми їм вдячні, про вибори переобрання голови АРМИ, про, знову ж таки, управління державними підприємствами, про СБУ, про САП, ну, тобто про інституції. І от я би, якби нам би не хотілося би на своєму рівні, да, ми всі любимо оці кадрові новини, чесно тобі скажу, як у адміністратора каналу, я бачу, що нічого так класно не заходить по меседжам, як оці історії, інсайди про якісь кадрові зміни. Але це наша політика, ну, внутрішня, справді. Їм, ну, м'яко говорячи, напевно, важливо, що там була порядна людина, інакше, ну, з нею якось і фотографуватися навіть не до карми, і ручкатись теж не треба, може, часи стирити, поки буде руку пожимати. Але, ну, ще раз, вони про інституції, і от вони давлять на це. І, м'яко говорячи, їх важелі впливу значно більше, ніж важелі або окремого заступника Офісу Президента, або всіх цих чудових в лапках людей разом взятих. Ну, я б теж дуже хотів на це сподіватися, але, на жаль, згадані тобою заступники Офісу Президента вирішують в Україні майже все зараз. І вони якраз роблять все, от, щоб Україна в жодному разі не мала ніяких шансів стати нормальним членом західної спільноти, бо вони розуміють, що їм там просто не буде місця. От що, в чому проблема, розумієш? Як сказав мені один із представників наших закордонних, да, або західних партнерів, дуже часто виглядає так, що наші проблеми в Україні зараз мають конкретні імена, прізвища і посади. І от тут, ще раз, може включитися висока геополітика, коли, ну, скажімо так, не буде це вимогою звільнити когось. Але, ну, для подальших, умовно, перемовин або для подальшої підтримки ці люди, ну, скажімо, будуть нон-грата в розмінні посольств. І, ну, відповідно, так чи інакше, вже сама влада буде змушена їх втратити.
Ну, дай Бог, дай Бог. Дякую дуже за розмову. Це був пан Ярослав Желізняк, народний депутат України. Я, до речі, забув сказати, що на секундочку, це перший заступник Комітету з питань фінансів, митної та податкової політики. Просто, щоб ви розуміли, що ми говоримо з людиною, яка дійсно знає про всі ці речі, тому що він реально знаходиться в тому комітеті, який контролює всі ці речі. Тому це якраз, повірте, якраз за адресою була дуже розмова. Дякую щиро за розмову. Повторюся, це був пан Ярослав Желізняк. Ну, я від себе додам в кінці тільки одну штуку, що, ну, скажімо так, це моя особиста точка зору, одразу це маркую. Я вважаю, що просто українська влада дійшла до моменту, коли, в принципі, більше петлять не вийде. Або пан Зеленський, ну, про його оточення казати не буду, бо це ясно, він сам має зрозуміти одну просту штуку. Або він дійсно рухає країну до ЄС, і НАТО, і Союзу з американцями, ну, або нам не бачити перемоги в цій війні, як своїх вух. От так. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.